Становище на фронті так само напружене. Минулої доби бойовики 11 разів обстрілювали позиції українських вояків. Знову вони гребували забороненою зброєю. Двічі гатили з мінометів 82-го калібру в опорники поблизу селища Жованка на Луганському напрямку. Ще одна потужна вогнева провокація сталася на Донецькій ділянці фронту в околицях Пісків. Унаслідок бойовищ українські захисники не постраждали. Бойовики, звітує розвідка, мають втрати: двоє загиблих і один поранений.